Пані та панове, запрошуємо вас на головну подію цього вечора ММА. Бій за пояс чемпіону світу за версією World WC у ваговій категорії до 66 кілограмів. Ladies and gentlemen, welcome to the main event of this evening. Bout for the belt of world champion of World WC in the featherweight division. І у червоний кут гексагону запрошується боєць із Сербії. And now making his way to the red corner of the cage from Serbia. Dragan Little Wonder Pešić. Килограмм 100 грамм. Вес взят. Пані та панове, у синій кут гексагону запрошується володар титулу із України. Ladies and gentlemen, and now joining us to the blue corner of the cage, title holder Хасан Асхабов! Шестьдесят шесть килограмм, 200 грамм. We'll be right back.
Пані та панове, у червоному куті гексагону праворуч від мене боєць із Сербії. Йому 34 роки, представляє клуб MMA Wonder Crew. Ladies and gentlemen, right side of me at the red corner of the cage, fighter from Serbia. He is 34 years old. He represents MMA Wonder Crew team. Little Wonder Dragon Пешей! У синьому куті гексагону діючий володар титулу чемпіону світу за версією World WFC із Люксембурга. Йому 22 роки. Представляє World WFC Promotion. Ladies and gentlemen, at left side of me, at the blue corner, fighter from Luxembourg. He is 22 years old. He represents World WFC Promotion. And he is world champion of World WFC in the featherweight division. Black Wolf, Hassan Askhava! Your referee, Vladimir Shemarov. Fighters to the center. Shake your hands, guys. Пожали руки. Listen to my orders. Внимательно слушаем команды. Protect yourself all the time. Все время следим за защитой. Good luck. Удачи. To your corners, guys. Що ж, до нашої уваги поєдинок за звання чемпіона світу World WFC. Хасан Асхабов буде захищати свій пояс чемпіона, який був завойований у 2015 році. Здолав тоді Хасан Дем'єна Лепілуса з Франції за дужливим прийомом в першому раунді. Дивимося бій проти Драгана Пешича. 34 роки сербському бійцю. Тут можна скільки завгодно розводитися і говорити про досвіду і молодості протистояння, але так воно і є. І Пешич викидає хай-кік, який бачить Асхабов. І, в принципі, поки летів цей удар, можна було що завгодно зробити. Втім, Асхабов не форсує. Пешич поводиться дивно, так ніби нервується. Або дуже хоче заплутати Асхабова, який чітко зараз так з розвороту пробив. Поки що на дистанції працюють спортсмени. Лоу-кік. Хай-кік не дотягнувся трошечки Асхабов. Ну, як відверто кидається вперед, але воно ж відчайдушно. Пешич не хоче боротися Асхабов. Можливо, навіть зайвих. Втім, Пешич, напевно, знає, що робить. Хотів зустріти Асхабова, не вийшло. Ну, з наскоку налетів на свого суперника. Чекаємо активності від Хасана. Лікуть в захист. Перепрошую, коліно в передпліччя, якщо бути точним. Ну от зараз нога в лікуть. Попри стихійність певно пересувань Пешича, треба зауважити, що захищається він кваліфіковано. От щойно я це сказав одразу. Справа пробив Хасан.
викупив ногу і не хоче добивати, не хоче боротися. Чемпіон. Ну і продовжує браваду Пешич. Захопив ногу. Провокує Асхабова на такі агресивні дії, і перемога. Бій завершено. От таке от стрімке завершення поєдинку. Боляче Пешичу. Back of the head. I'm good, I'm glad it's okay, but like you can see clearly. Ще раз бачимо цей епізод. Невдала спроба проходу в ноги, так? І от кілька пропущених ударів, які вартували, власне кажучи, шансів на продовження боротьби. Для нагородження Олександром запрошується президент Ліги WC Володимир Тесля, а також перший віце-президент Ліги Денис Пєрч. Пані та панове, на третій хвилині 9 секунді першого раунду технічним нокаутом перемогу здобув, ladies and gentlemen, the winner of this bout by TKO in the first round and still champion of the world, Black Wolf Hasan Askarov! Пояс залишається у Хасана. Хасан, мы тебя поздравляем с этой победой. Мне показалось, или был удар по затылку? Ну, я затылок, я не видел, но я затылок не бил. Я смотрел его бои, он всегда так делает, всегда плачет. Ну вот, опять попался. Не, я тебя понимаю, потому что, в принципе, такая голова у него непонятно, где затылок, где лоб. Ты планировал так быстро выиграть? Не, я... Я готовился на 5 раундов, но я не спешил, поэтому так. Ну, спасибо тебе за то, что ты даришь такие яркие, позитивные бои. Спасибо тебе за все. Может, есть желание сказать несколько слов? Хочу всем друзьям, хочу организации поблагодарить такое мероприятие, что делают. И хочу всех друзей поблагодарить. И особенно своему брату Хусейну посвящаю этот бой, который не смог сюда прилететь. Я за него тоже это, я посвящаю бой ему. Аллаху Акбар. Украина. Друзья, мало кто знает, действительно, в этом турнире должен был принимать участие и Хусейн Асхабов. Но не получилось. Хасан, ну, за двоих. Спасибо. Спасибо. Хасан Асхабов. Друзья, ну а теперь перед главным событием, боем за поясом.